Росія може зараз кидати на фронт більше бійців з елітних підрозділів, зокрема десантників. Мовляв, це є типовою стратегією командувача окупантами Валерія Герасимова. За словами Скібіцького, нинішнє переміщення російських підрозділів повітряно-десантних військ – це якраз і є почерк того самого Герасимова. Він зазначив, що така стратегія відстежувалася і на початку повномасштабної фази війни. Тоді на всіх напрямках у другому ешелоні йшли саме ці російські десантники, ну а під час наступу на Київ вони взагалі виконували основну роль.